Золотою добою давньоримської літератури став час правління імператора Октавіана Августа, кінець першого століття до нашої ери, початок першого століття нашої ери. У політичній історії Риму то був період становлення і зміцнення нового політичного ладу, принципату Октавіана Августа, перехідної форми влади від Республіки до імперії. Виникнення цієї політичної форми зумовив інтенсивний розвиток Римської республіки, що розросталася з громадянської общини в могутню світову державу. Рим став справжньою столицею світу. Там почали зводити величні храми і засновувати бібліотеки. У цей період складався класичний римський стиль, що істотно вплинув на подальший розвиток західноєвропейської культури. І саме тоді розквітли таланти блискучих майстрів слова Вергілія, Горація та Овідія. Публій Вергілі Марон з'явився на світ 70 років до нашої ери, в містечку Анди неподалік Мантуї. Батько його був досить заможним землевласником і прагнув дати синові гідну освіту. До 16 років Вергілій навчався в Кремоні, потім у Мідіоланомі нині Мілан, що славився талановитими педагогами. Згодом у Неаполі Римі у столиці він вступив до школи відомого ритора Епідія. У цьому елітному навчальному закладі здобували освіту нащадки титулованих родів, зокрема, і майбутній імператор Август. І хоча Вергілі не досяг успіху на ниві ораторського мистецтва, дружні зв'язки, що склалися в школі, допомогли йому потрапити до вищих кіл римського суспільства. Вергілі збирався пов'язати життя з адвокатурою і зробити кар'єру державного службовця, але згодом відмовився від цієї ідеї. Тим більше, що його природні дані, сором'язливість, скутість рухів, повільна мова не сприяли успіхам юриспруденції. Натомість йому судилася доля одного з найвидатніших поетів античності, здобувши низку перемог. У громадянських війнах, але не оформивши свою владу юридично, Август прагнув заручитися широкою народною підтримкою. Тому особливу увагу приділяв розвитку літератури як засобу формування громадської думки. Провідником його культурної політики став відомий цінитель і покровитель поезії Гай, Цильній Меценат. Саме він створював образ божественного імператора в уяві римського народу. Наділен Нездатністю непомильно відчувати талант. Меценат згуртував навколо себе найобдарованіших літераторів давнього Риму. Відтак його постать стала своєрідним символом римської культури тієї епохи, і не випадково таке явище, як покровительство, наукам і мистецтвам увійшло в історію під назвою «Меценатство». для кращих поетів доби августа, зокрема для Вергілія, меценат був не тільки заступником, а й натхненником. Пробувши в Римі близько року, Вергілій оселився в Неаполі, де жив майже безвизно. За свідченими сучасників, поет був високий на зріст, мав міцну статуру і смагляве обличчя селянина. Римський історик Світоні пише, коли він з'являвся на вулиці, люди починали ходити за ним на зирці і показувати на нього. Він ховався від них у найближчому будинку. Вергілій не любив світської штовханини, віддавав перевагу тихому, усамітненому життю. Літературну творчість він розумів як суспільне служіння і дуже відповідально до неї ставився, був великим трудівником. Слави не шукав. У своїй першій книжці, написаній наприкінці 40-х на початку 30-х років до нашої ери, Поет оспівав мирне життя пастухів, любовні переживання, красу природи і буденної праці. Її назва буколіки грецької пастуші пісні означає жанр античної поезії, що передбачає опис вільного, безтурботного, щасливого життя на селі. Основними мотивами збірки стали уславлення миру, який приніс владика Риму, август, роздуми над майбутнім держави і усього людства. Назва другої книжки Вергілія Георгіки означає землеробські пісні. Це дидактична повчальна поема із чотирьох не пов'язаних спільним сюжетом частин, у яких автор розповідає про рільництво, садівництво, тваринництво і бджільництво. Одна з причин написання Георгік політична, імператор Август розумів, що рімляни втомилися. Від громадянських війн тому внутрішню політику провадив під гаслом відновлення миру у розвитку сільського господарства. Він вбачав можливість підняти занепалу через численні військові походи, моральність і відродити громадянську доблесть давніх орачів. Вергілій щиро підтримував урядові ідеї, також став їх вірним провідником. У своїй поемі він описує працю селян як вічну боротьбу людини із землею, по суті, прирівнюючи її до ратної звитяги. Ці твори зажили в Римі небувалого успіху, Буколіки декламували зі сцени, а Георгіки сам автор читав августо чотири дні поспіль. Однак світовою славою Вергілій завдячує поемі Енеїда, що оповідає про подвиги легендарного троянського героя і міфічного родоначальника Римлян. Джерелом написання поеми став давньогрецький міф про троянця Енея, сина богині кохання Афродіти у римлян Венери. В Іліаді Гомер згадує Енея серед славних троянських героїв. Він учасник багатьох важливих битв але в поєдинках з Діомедом і Ахілом зазнає поразки і уникає загибелі тільки завдяки заступництву Афродіти, Аполлона і Пейсейдона. Пейсейдон рятує Енея, тому що герой має зберегти. Царський рід Дардана, родоначальника троян. У період піднесення Риму з'являються легенди, за якими, покинувши Трою, Еней пристав саме до земель Латинян, де його нащадки заснували Рим. Енеєвого сина, Асканія, було ототоджено з Юлом, предком роду Юліїв, до якого зарахував себе і Август. Вибір сюжету для поеми виявився дуже вдалим. І набув державного значення. Відомо, що за правління Августа на римських монетах зображували Енея з анхізом на плечах. В Енеїді 12 книг. У першій з них йдеться про те, як дорогою строї Еней довго блукав морями, зазнаючи численних небезпек. Це сталося з волі божественної Юнони у греків Гери, яка не любила троянців, бо й досі пам'ятала принизливий для неї присуд Паріса. До того ж, богиня дізналася, що Карфаген, який вона дуже поважала, колись буде зруйнована нащадками Енея. Флот Енея бурею прибила до берегів Карфагена, де володарювала цариця Дідона – Зміст другої третьої книг поеми становить розповідь Енея про загибель троє та його мандри. Дідона палко закохалася в Енея. На прохання Венери любов у її серці запалив брат героя бог кохання Амур. Еней теж покохав Дідону та змушений був покинути нещасно, щоб виконати свою місію, добутися берегів Італії і заснувати римську державу. Невтішна Дідона наклала на себе руки так закінчується четверта книга. Потрапивши нарешті до Італії, Еней з допомогою чарівниці Севіли спустився до царства мертвих. Там він зустрівся з духом батька, який провістив його нащадкам славну долю. У сьомій книзі Еней потрапляє до Лації, де цар Латин обіцяє віддати за нього свою дочку Лавінію. Через це наречений дівчини славний герой Рутулів, цар Турн, іде на Енея війною. Шукаючи підтримки, Еней вирушає у володіння Евандра, туди, де згодом буде засновано Рим. Там він отримує дарунок Венери і Вулкана бойовий обладунок і щит, на якому зображена майбутню історію Риму. Книги від 9 до 12 присвячено опису бойових дій. Залишившись без ватажка, троянці поступаються під натиском армії Турна, і, хоча й не повернувшись, змушує рутулів відступити. Турн убиває його друга Паланта, сина Івандра. Настає тимчасове перемир'я. Далі в поемі описано подвиги Амазонки Каміли, і нарешті відбувається поєдинок між двома вождями, у якому Еней убиває Турна. Цією перемогою і завершується поема. Вергілій почав писати Енеїду на особисте прохання Августа. щоб Пробудити в римлянах національну гордість, тому і головний герой поеми став абсолютно новим в античній літературі. В образі неї треба було увиразнити не лише найкращі якості воїна, а й інші за уявленнями римлян ідеальні риси. Звісно, як і Ахіл в Іліаді, Еней постає у Віргілія взірцем воїна. Його сміливість і мужність не мають меж, без нього неможливо перемогти в жодній битві. Герой до останнього захищає рідне місто, і лише на прохання Гектора, що являється йому вві сні, залишає трою. Еней щиро шанує богів, благочестивий, побожний, постійні епітети героя. Який завжди прислухається до парад безсмертних образ синея уособлює також важливі для римлян родинні цінності. Як відданий турботливий син, він виносить немічного анхіза з палаючої трої, а потім будь-що прагне побачитися з батьком, хоч би і у моторошному потайбіччі. Як люблячий чоловік під час розгрому міста він розшукує свою дружину. Еней має добре серце, здати навіть на жалість до ворогів. У його характері, Вергілій намагався узагальнити всі позитивні моральні якості, гідні героя римської доби, зразковий громадянин з високим почуттям обов'язку, ніжний сім'янин, справедлива і співчутлива людина. Читаючи про подвиги Енея, римлянин відчував живий зв'язок з великою Троєю, з давніми італійськими племенами. Його серце повнилося гордістю за себе та свій народ. Завдяки цьому Енеїда набула рис національного римського епосу. Задумана як урочиста пісня на честь імперії Августа, поема Вергілія стала величним монументом славної доби давнього Риму. Працюючи над Енеїдою, Вергілі спирався на кращі зразки давньогрецької епічної поеми Іліаду та Одіссею. Сама побудова Енеїди зумовлена прагненням автора наслідувати гомерівські твори. Перша її частина, що описує мандри Енея, після того, як він покинув Трою, перегукується із сюжетом Одіссея. друга, що зображує ратні подвиги героя з Іліадою. Крім того, у тексті давньоримського поета простежується чимало гомерівських мотивів. Наголошуючи на самобутності грецького генія, Вергілій говорив: легше вкрасти в Геркулеса палицю, ніж у гомера вірш. Тож, віддавши належне великі традиції, Вергілій вклав у свою поему зміст, що відповідав нагальним потребам його доби. Та відбивав світосприйняття римського народу. Як і Гомер Вергілій розповів про падіння Трої. однак у його викладі місто не змогло вистояти лише через хитрість і підступність завойовників, крилатим став вислів Зенеїди, бійся данайців, що приносять дарунки. На 52-му році життя Вергілі вирушив у подорож Грецією та Малою Азією, щоб на власні очі побачити описані Гомером місця. Це було необхідно для доопрацювання Енеїди. У Греції поет тяжко захворів і на кораблі Августа, якого зустрів в Афінах, вирішив повернутися на батьківщину. Під час плавання хвороба загострилася, і незабаром після прибуття Брундезі, що на півдні Італії, Вергілій помер. За переказами, перед смертю митець хотів спалити рукопис Енеїди, вважаючи її незакінченою. Він був надзвичайно вимогливий до своєї творчості, тож переймався тим, що залишить по собі недосконалий твір. Однак друзі врятували записи, Енеїда пережила віки. І, хоча Латина, якою творив Вергілій, тепер мертва, переклади доносять до нас живі людські почуття, про які так проникливо писав поет. Для українців античне ім'я Еней має особливе значення, тільки но почувши його, чи не кожний згадує. Еней був парубок моторний і хлопець хоть куди козак. Ці слова належать Котляревському. Наприкінці XVIII століття український письменник створив на основі Вергілівої Енеїди однойменну сатиричну поему, насичену яскравим національним гумором і самобутніми образами. За іноземним сюжетом і гумористичною формою автор приховав одвічну мрію українського народу про незалежність. Колявський пов'язав античні події з життям України за часів, коли було зруйновано Запорозьку Січ, фортецю волелюбного козацького духу. Незважаючи на пародійність, поема Котляревського утверджує життелюбство та самобутність українства. Над класичними перекладами Вергілієвої Енеїди українською працювали Сковорода, «Заров», Білик, Садомора.